довго ходили б за покупками, і я отримувала б пакунки, ящички і коробки із взуттям, капелюшки і косметику впереміж, щоб приїхати сюди, де загалом не було нічого і нікого, окрім мене, мами і бабусі. Кожного літа ми розважаємося губною помадою, парфумами, лаком для нігтів, до яких мама не дає доторкнутися у Фінляндії, адже там їх ціна аж ніяк не призначалася для ігор. Їхала сюди, щоб за гроші із татового гаманця отримати всілякі приємні речі. Помаду для губ, панчохи, підв'язки для панчих, шпильки для волосся, білі шляпки із сріблястими полями. Коли їхали до Талліна, я мріяла про всі ці жіночі речі страшенно. Це було найбільшою радістю за всю подорож. Сходити ще раз за покупками. Чекати за касою, поки всі мережива, гудзики, заколки загорнуть у папір, і люди в черзі видивлятимуться, як 5-річна дівчинка купує підв'язки для панчих, гребінці, блискучі гудзики на суму, яка в 4 рази перевищує заробітну платню середньостатистичного громадянина. І як цю суму записують на паперову обгортку або потім записують до чека, один екземпляр якого залишають собі, інший віддають мені. В якомусь місці чек уперше виліз із касового апарата. Але зазвичай оплата відбувається однаково. Отримавши рахунок, треба ставати в іншу чергу, щоб оплатити його. Після оплати отримуєш ще один чек. Повертаєшся до першого столу, де після пред'явлення штампа оплати можна отримати свій пакунок з придбаними речами. У всіх старих великих магазинах торгівля відбувається саме таким чином. У такому порядку були і свої плюси, наприклад, те, як я гралася під час таких покупок. Адже завдяки сумі, яка в нас була, я могла гратися в гру під назвою «Жіночі покупки» у будь-яких магазинах міста. Тому, переситившись у Фінляндії вічними колготками, я отримала дозвіл купувати сотні панчих і підв'язок і одягатися у бабусі вдома як завгодно. У знайдену в бабусиній шафі мамину сукню для танців і туфлі на високих підборах. А ті підбори були такі тонкі, що до них треба було металевої набійки. Вони видавали прекрасні звуки, коли я ходила туди-сюди по бетонній підлозі кухні і по викладеному камінням дворі, танцювала у вітальні перед дзеркалом, яке мамі подарували на весілля. Уявляла, як я ходжу по бруківці старого міста, як підбори цокають і відлунюються у вузьких провулках і церквах. Радянські зразки з року в рік залишалися незмінними. Йшлося про іграшку чи одяг. Не змінювалися і ціни, адже виробництво коштувало так само. А може мода була такою, щоб іти в ногу з виробленими товарами. Хоча ті капелюшки і шпильки для волосся залишалися однаковими рік у рік, вони не могли мені набриднути, як набридли пластмасові іграшки. Нічого цікавого в іграшках зі смердючого радянського пластику я не бачила. У Фінляндії в мене було достатньо Барбі і тому подібного. Старі жіночі речі можна було досхочу придбати у ті роки, коли в магазинах більше нічого не було. На додачу до мережів, гудзиків, шпильок для волосся. У відділі капелюшків були шляпки зі сріблястими полями чи синенькою стрічкою. І більше нічого у цілому домі. Лише оті дивні капелюшки, у відправленні яких у глиб країни ніхто навіть не був зацікавлений.
хоча майже все інше туди надходило. Наша ситуація з грошима була інакша. Зараз мені дозволили пробігтися по магазинах, як раніше, але не заради гри в покупки для села. Що зараз змінилося? Чому мені треба вдавати фінську принцесу і тут одягатися як принцеса фінського двору в бірюзові кросівки, неоново-жовтий рельєфний топ? Чому немає більше втіхи від того, що я вдягаю знайдену в селі мамину стару сукню для танців? З якого дива я починаю скидатися на шльондру у цьому одязі із новим макіяжем, коли сукні стали схожі на без смаку зроблені ганчірки? Хоча я відчувала себе в цьому графинею найближчих хуторів усі минулі роки і більш блакитнокровною, ніж найсинніша бабусина емальована миска чи якась синя радянська чашка. Чому мені не можна бути гарненькою? Чому мені треба бути такою ж потворною, як і ти зараз, мамо? У мами на ногах гумові калоші, але смугаста червоно-біла літня сукня перетворює житло на достатньо середньостатистичне і для села. Чи з цієї причини, що в мене виросли груди, треба припинити грати? Чи момент їхньої появи лише випадково збігся із новими правилами? Якщо я хотіла, щоб до бабусі ставилися добре і уважно, бо вона потребує допомоги, якщо сама хотіла, щоб мені зробили якусь послугу, то треба було виглядати по-фінськи і вдягатися цілком по-закордонному. У випрані в снігу джинси і джинсові куртки. Десь придбані довгі штани виглядають саме як закордонні. І ні в якому разі великих бантів у волосі, як у російських дівчат, ніяких хвостів і шпильок у волосі. Так краще. Отож, чи хочу я, щоб у бабусі все було добре? Дійсно, хочу. 1973. На роботу до Катерини принесли пляшку вина на честь дня народження Леніна. І всім було весело. Для Катерини веселий день продовжується і ввечері з Фіном, коли вони йдуть танцювати в бар «Кадріорг». Метрдотель лестить Фінові, посміхається, наче востаннє, і питає, чи є у Фіна жуйка. Коли вони йдуть додому, метрдотель подає куртку лише Фінові. Катерину він не помічає, а йде продовжувати свою роботу. Фін, зрештою, каже «І?», коли метрдотель підносить плащ, але не допомагає Катерині вдягти його. Навіть не подає Фінові, а лише кидає на перила. Ось воно вам. Катерина плаче вдома. Фін всадив її в таксі і навіть не поцілував цього разу. Вона забороняє Фінові приносити у подарунок навіть вино, хоча пляшечка була такою красивою. Раніше отриману, тепер уже порожню пляшку у Фінляндії, Катерина дала другові, який випрохував її вже давно, так само, як інші пляшки, в які він заливав
І тканину на одяг вона бере у знайомих, які працюють на фірмі з доставкою книг у бібліотеку. Фірма заснована для того, щоб видавці отримували естономовні книги, яких інакше дістати не можна, бо тиражі занадто маленькі. Перекладений естонською з фінської сексуальний порадник «Відкрито про шлюб» коштує по собівартості 57 копійок, але в місті його продають по 25-50 рублів. Із 80 тисяч тиражу на прилавки не потрапив жоден примірник. «Відкрито про шлюб» за 57 копійок міняється на шматок чеської тканини за 5 рублів. Із цього шматка виходить міні-сукня, пошита на швейній машинці Катерини. Незалежність Естонії не вплинула на нас дуже сильно. Не пам'ятаю, як про це повідомили в новинах у Фінляндії. Пам'ятаю лише червоні нагрудні значки про звільнення Естонії. Думаю, що мама не хотіла слухати про це. Це не було важливим. На той час уже не було. Бабуся перенесла ще один інфаркт, перестала самостійно ходити тільки з підтримкою тітки. Мама безнадійно хотіла поїхати до бабусі, але не могла, бо від тата не було нічого чути певний час. Тато мав уже повернутися з Москви, але нічого не чутно і не видно. Можливо, були проблеми з отриманням візи, хто знає. Мене мама не могла залишити саму і з собою взяти теж не могла, бо в неї не було достатньо грошей, і у батька вона не могла попросити грошей на таку справу. Загалом не було нікого, кому можна було б розказати про ситуацію. До кого в гості я могла б піти? Тільки не через таку ситуацію. У великому будинку провінційного містечка мама сумує сама. Пише листи і чекає листи. Залишає непрочитаними ті частини, в яких говориться про жорстку харчову регламентацію, талони і черги, в яких треба стояти, щоб отримати хоча б те, на що є право. Тітка пішла в магазин стояти в черзі ще до роботи. Під час обідньої перерви, ще й після закінчення робочого дня. Борошно, м'ясо, макарони, масло, манка – усе по талонах. Бабуся втратила апетит, і це сталося не через її неспроможність стояти в чергах. Мама хотіла знати, що бабусі зараз припало б до смаку. Вона вимагала, щоб бабуся написала, про що мріє. Звісно, вона може це дістати майже все, що завгодно. «Будь слухняною, мамо, золотце, будь слухняною і напиши, про що ти колись мріяла. Що коли-небудь спадало на думку, я привезу тобі це, що ти завжди хотіла скуштувати, але ніколи не могла. Що б це було? У валютних магазинах можна дістати все. Купуй там, я потім передам гроші. Купуй усе, що треба. Мамо, моя люба, моя хороша, тобі треба їсти. Однієї вівсяної каші недостатньо». Бабуся не знала, що треба писати, бо не знала, чого їй хочеться. Мама запакувала у дорожні сумки все, що можна уявити, з того, що бабуся могла б їсти. Перешкоди у перевезенні їжі тільки розпалювали її. І в той же час, коли вона вимагала у листах, щоб бабуся їла, вона писала і про те, яку їжу сама приготувала. Хотіла, щоб це пробудило бабусин апетит. І про те, як Анна до цього ставиться. Вона ж так само погано їсть, як і бабуся, і зовсім кепсько.
В середу мама приготувала лосося, може, це їй сподобається? Анна цього не їла, вона не любить лосося. Вівсяне печиво вона спекла тоді ж, це теж можна привезти. Його Анна їла вже багато. Або якісь такі паштети, які легко відкриваються. Консерви, їх теж можна привезти, вони довго зберігаються. Багато консервів у зручних маленьких баночках. Їх можна з'їсти одразу, до того, як вони зіпсуються. Також лосось добре зберігається. І супи в пакетиках. Для їх приготування не потрібно нічого, окрім кип'ятку. Анна їх часто вживає. Інколи навіть декілька разів на день. Якщо бабуся спробує, то потім нехай скаже, чи вони їй сподобалися, чи ні. А ще якісь пастилки, які приємно посмоктати. Бабуся померла через 2 місяці після незалежності. І у мами більше не було причин повертатися туди, де раніше був її дім. Коли ми з мамою вперше приїхали в незалежну Естонію, передусім пішли на могилу бабусі. Тато нарешті додзвонився до Фінляндії, і ми почули про якусь затримку з візою у якомусь офісі. Розмова по телефону була якась напружена. Татусь, як казав, просидів багато вечорів у готелі біля телефону, чекаючи, що замовлений міжнародний дзвінок можна здійснити, але це ніяк не вдавалося. «Чи ти не насмішив росіян у конторі?» – запитала мама. Тата вже не було чути. 1972. Фінський чоловік Катеріни був першим фіном, з яким вона познайомилася. Поки вона вчилася в школі, в Естонію приїжджало декілька фінських туристів, перші в 60-ті роки. Вони були вдягнені у коричневий картатий одяг, і на їхніх головах були капелюхи з пір'їнами. Студентські гуртожитки здавалися в оренду фінським туристам, коли готелю «Віру» ще не було, а в готель «Таллін» уже всі не поміщалися. Але Катерина не встигла їх побачити, бо вона поїхала в село додому, саме тоді, коли її кімнату використовували фінські туристи. По закінченні університету Катерина була на виставці будівельних товарів у Піріта. Там вона мала виголошувати промову. На виставці були також представники фінських будівельних компаній. Вічливі, охайно вдягнені. Але вона бачила їх лише мигцем. Оце тільки так Катерина на власні очі бачила жителів небезпечної, капіталістичної країни. У місті почали все більше говорити про фінських будівельників. Навіть частіше про їхніх подруг, які уявляли, що вийшли заміж за мільйонерів. Але після прибуття до Фінляндії було зовсім навпаки. Речі, які брали в кредит, не приносили чоловікам радості, як їхнім жінкам, а лише дратували. Катерина не хотіла ставати об'єктом для пліток. Усі знають про продавчиню талінського універмагу, яка вийшла заміж за фіна у неймовірно красивому шарфі. Універмаг Талліна
І все місто довго над цим сміялося. Так тобі й треба. Особисто Катерина спілкувалася з Еллою. Елла – подруга фінського сусіда по кімнаті. Сусід, звісно, жив у Елли, хоча у чоловіка дружина і четверо дітей у Фінляндії. Елла знає фінську мову, працює в інтуристі і отримує звідти туристичні путівки. Така першокласна робота свідчить про те, що Елла, встиг до нощиків. Під час поїздки до Фінляндії чоловік привів Еллу додому і представив дружині як свою знайому з Естонії. На думку Елли, в цьому немає нічого дивного, що вона спала на постеленій дружиною постелі і їла приготовану дружиною їжу. В Радянському Союзі добре жити, якщо є авто, квартира і фінський коханець. Після робочого відрядження чоловік повернеться все-таки назад, до Фінляндії. І Елла зможе повернутися до колишнього чоловіка. Це буде невдовзі. А що, коли фін Катерини такий самий? Катерина не ділиться підозрами з Еллою і не питає про це нічого. Хоча могла б. Може, вона щось і знає? Ні, це було б принизливо. Адже Катерина вже довго з ним зустрічалася і могла б запросити до себе в гості і мати змогу перевірити, чи правду фін говорив про намір одружитися з нею. Поки чоловік спав на Софі, Катерина перевірила достовірність його слів у паспорті. Фінські будівельники по прибутті у Талін отримують нові російськомовні документи, що посвідчують особу. У них зазначаються всі дані, зокрема й сімейний стан, кількість дітей, дати народження та імена. Фін говорив правду. Він не одружений і дітей у нього немає. Катерина даремно боялася. Окрім того, Катерінин чоловік – професіонал, а не просто помічник, як Сімо. Чоловік тієї пані-продавчині. Професіонал точно вміє працювати і буде жити в місті, а не в якомусь там хліві. Це дивно, що у фінів у кожного є помічники – у Теслі, газівника, електрика. А тут усі водночас – Теслі, газівники, електрики – і ні в кого немає помічників. Можливо, у Катерини і Фіна все вийде добре. Звісно, кожна жінка почасти шльондра. Але одні більше, інші менше. В одних цього менше в крові, інші вивчилися чи виросли з цього. Ще інші такі від природи. А чому всі естонки – шльондри? Невже це у них в генах? Так дивувалися у колонці Кірсті у Хельсінгін Саномат. Що я можу підтвердити, так це те, що моя мама дійсно естонка. Але вона за професією – дипломований інженер. Коли при співбесіді на роботу захотіли дізнатися про її готовність до спільної роботи, хоча б за вечерею, як би то було? Мама вимагала, давила на мене, заставляла присягатися, щоб я замовчувала свою напівкровність. Хоча були докази цього, адже мама говорила з моїми викладачами фінською і естонською переміж. З цього можна було зробити певні висновки, але не з моєї мови, кольору шкіри чи імені. Так само і мамине ім'я Катерина нічого не виказувало. Часто думали, що мама фінська шведка.
акцент наче був схожий. Після поїздок інколи щось доводилося пояснювати співробітникам мами, якщо вони з якогось дива приходили чи хтось подивився у мій паспорт. Відвідування родичів можна назвати відвідуванням родичів, але не потрібно розказувати, де та тітка насправді живе. Або тітка, до якої збиралися поїхати, її можна було б назвати однією із батькових сестер, які живуть у правильних місцях по всій Фінляндії. І цього було досить. З ними, з батьковими сестрами, ми спілкувалися якомога менше. Тільки тоді, коли татусь приїжджав на канікули до Фінляндії. Звісно ж, я розуміла. Якби дізналися, що я напівкровка, мене домагались би тільки тому, що я російська шльондра. І навпаки. Як би не хотіли, то через те, що я знов-таки російська шльондра, просто маленька слизька піхва. Так сказала мама. З цієї причини люди поводились би зі мною інакше, якби знали, і зверталися б по-іншому, і говорили б про інші речі, запитували б зовсім про інше. Ніхто тебе не захоче насправді. Сунуть свою руку тобі між ноги, бо ти врешті-решт для них лише естонська шльондра і щеня естонської шльондри. Коли я кажу «ні» і коли відмовляюся від пива у барі, мовляв, що вона із себе корчить? Гадає, що краще за інших? Отож, для мене може бути небезпечно відмовляти, та ще й чесному, роботящому фінському чоловікові, чия країна все ж таки весь час була на піку розвитку. Може, мама була й права? І Естонія не була Естонією, і навіть не частиною Радянського Союзу, але чистісінькою Росією. Всіх естонців називали росіянами. І невдовзі стало зрозуміло, що всі, окрім росіянок, зокрема естонки, шльондри. Російська повія на фінських площах, на вивісках, де можна бачити щіли на 50 марок, або коли гуляєш талінськими вуличками і бачиш дівчат з такими стегнами, що фінський хлопець просто оніміє, бо таких жінок немає у Фінляндії. Фінські дівчата не полюбляли росіянок, але ті росіянки отримували компенсацію з того, що заслужили співчуття братнього народу, який може збирати одяг, привівши у сім'ї знайомих, котрим можна віддати одяг, що залишився від уже дорослої дитини, чи якийсь інший мотлох. Співчуття і милосердя. Думаю, що це було прекрасне відшкодування. А ще різні фірми із задоволенням відправляли до Естонії несправні речі. Тільки туди вони й годилися. Коли візити до Фінляндії дозволили ширше, знайому родину можна було запросити в гості, показати всю красу Фінляндії і пробудити почуття гордості за те, що дозволили бути фіном. Естонок можна було запросити.
На думку Ірен, нова дружина тата була дурненькою. Дурепою вона й називала цю дівчину, відмовляючись запам'ятати її справжнє ім'я. Я ж того імені ніколи й не чула. Вона має бути десь на 3 роки старшою за нас, ця дурепа. Ірен – моя найкраща подруга. Офіційно проституції не було в Радянському Союзі. Ні організованої, ні неорганізованої. Радянська людина не могла бути проституткою, аферистом, міняйлом, сутенером, звідником і грабіжником. Адже громадянин Союзу хотів бути лише громадянином. І радянська мораль не дозволяла таких речей. Жодна радянська людина не хотіла виїхати із Союзу, перекинутися на бік західних капіталістичних країн і брати участь у пригнобленні простого робітничого класу капіталістичною буржуазією. Звісно, ні. У соняшному Радянському Союзі не було голоду, дефіциту, хабарництва і злочинності. Про серійні вбивства і не згадували ніколи. На такі сміховинні розслідування жоден міліціонер не може витрачати свій час, папір і місце в архіві. І що ж тоді воно таке, якщо повністю знекровлені тіла знаходять то там, то там? Західна пропаганда, якою намагаються похитнути міцність радянського суспільства. Хіба не західні агенти розповсюджують такі чутки? Посіпаки західних агентів, зрадники батьківщини, занадто білий естонець. Що? Політичні репресії? Такого в Радянському Союзі нема. Скажіть, ну, хто таке стверджує? Ми хочемо поспілкуватися з ним. Лише приємно поговорити за чашечкою кави або чаю. Мама ніколи не використовувала слова «шльондра». Може, це було занадто грубо, на її думку. Вона використовувала неозначені займенники, як «такий», «сякий», або «вони ось такі», або «там іде ота відьма». Слово «дівка», «повія» також було у словниковому запасі мами. «Потаскуха», але це не вказувало ні на яку професію. Власне, слово «шльондра» я вперше почула у Фінляндії, коли мені було 8 років. Тоді мама пояснила, що це значить «продажна жінка». Переважна частина моїх однолітків не знали значення цього слова, а просто називали усіх поспіль «шльондрами», на що я сказала зовсім не по-дитячому. Ні, так не можна говорити. Чоловіки не використовують цього слова. Ні, ніколи. І найсмішніше для мене було, коли хлопці щось трошки зрозуміли і почали так називати куховарок і вчительок, які від цього дуже дратувалися і бентежилися, адже вони не були повіями. За кордоном поставало питання про роботу в інших сферах. Але у Фінляндії проституція була певною мірою абстрактним поняттям, на яке не витрачалося багато грошей. Не так робота, як персональна чи природна особливість жінки. Щось, що заставляло жінок червоніти і соромитися. І вже не ступати такою гордою ходою, як ходять повії за кордоном.
в імпортному одязі, у жакеті, який коштує кілька зарплат простої людини. Але не можна і сказати, що вони справді поважна соціальна група. Ті ознаки, які вони виносять на загал, пробуджують заздрість і захоплення і роблять їх до певної міри недоторканними. Одяг – їхні обладунки, які вказували їхнє єство. Мамі було важливо, щоб я розрізняла таких професіоналок від інших жінок. Що оці є саме тими. Ті – отими, а ці – цими. Мама, експерт щодо повій, вказує впевненим голосом судді і виразом обличчя на жінок. Анна весь час має лежати на своєму місці у потязі до Москви. В гості до татка потяг пахне Росією. І із склянки можна пити чай у купе. Чи коли ми їдемо до Ленінграда, чи кораблем до Талліна. Завдяки роботі мами чи тата, чи через родичів, чи через що завгодно. І там мама і Анна ходять з ресторану в ресторан. Сидять поряд з такими жінками в тому ж таки ресторані щодня. Мама каже, що це вдома, у Фінляндії, вона готує вдосталь картоплі, а тут хоче замовлену їжу, навкритий білосніжною скатертиною стіл. І на десерт 50 чи 100 грамів коньяку. А що ще можна зробити з грошима, які є в Анни з мамою? Хіба можна нечесно зароблені рублі міняти на марки? Але там, де повії, найкраще обслуговування, найкраща їжа – все найкраще. Там же, де просто місцеві, тільки черги і нічого особливого. Лише товари першої необхідності. Отак у ресторані за готелем «Віру» поміж столиків із білосніжними скатертинами у весняному мареві, що низько стелиться містом, Анна дивилася на ноги, що рухалися повз неї. Ноги у панчохах у сіточку, у мережевих колготках, без панчіх, оголені ноги, високі підбори, густе волосся, маленькі сумочки, закордонні сигарети, найчастіше морг, продовгуваті нігті, пофарбовані червоним лаком, червоні губи, з яких сиплеться російська, блузки із жабо, широкі пояси і вузькі талії. Анна слухає закличний сміх, що обіцяє приємне. У барі готелю «Віру» такий самий жіночий сміх, коли оті, поправляючи зачіску, струшують головою, супроводжуючи це відкритими поглядами, виразними поглядами, усілякими поглядами на будь-який чоловічий смак. Відвівши свою сім'ю до готельного номера, збуджений, розпашілий чоловік іде спілкуватися з Тетяною. Примітка. Мається на увазі повія, яка гойдає ногою так високо, що ціну, написану на підошві її босоніжки, видно клієнту. Червоному від збудження чоловікові Тетянині ціни
Анна слідкує за тим, як продають морозиво. Як довго отим різним пом'ятим жінкам доводиться стояти і чекати. Продавці послуг бувають дуже пожмаканими. Чи це просто око звиклої до безбарності фінської жінки, якій професійний макіяж на обличчі здається занадто яскравим, і на чию думку лахмате при кореннях чорне і масне на кінчиках вибілене волосся виглядає вульгарним. Анна гойдає ногою при занадто високій барній стійці. Струнки ніжки у туфельках ідуть і приходять, забігають на каву чи на перекур. Оті розкуйовджені інколи навіть можуть посидіти. Але все-таки жодної з жінок, які були в барі, коли Анна з мамою там сиділи, вже не було, коли вони пішли. Чи ті пом'яті такі висококласні шпигунки? Чи просто вони платять так багато виганяйлам, щоб потрапити всередину? Скільки? У валютні бари тутешні можуть потрапити лише у компанії іноземця або як його гість. Анна хотіла б знати, але не питає у мами, бо Анна недопитлива дитина. Можливо, все проясниться, якщо слідкувати за жінками досить довго. Анна ще маленька, щоб запитати про ціни. Мандариновий молочний коктейль смачний. На Анні світло-блакитні бавовняні штани, смугаста футболка і джинсова куртка. У них можна пройти куди завгодно. 1971. А як же це насправді було? Томас повертається з триденної поїздки до Фінляндії. Він просто везунчик, адже йому поталанило отримати туристичну візу через профспілку. Не треба навіть питати. Так тихо. Автомобілі тільки шиплять повз тебе, вулиці чистісінькі. А в магазинах повно продукції. І в готелі можна замовити їжу. Там картопля схожа на картоплю. Ну, звісно, у місто сам не потрапив. Завжди поряд були ті, хто чатував. Групою нас водили по місту. Провели оглядову екскурсію по важливих революційних місцях. Але їхній маргарин навіть кращий за наше масло. По дорозі додому на кораблі було вже знайоме передчуття і знову синя картопля. Синя картопля – це суперкартопля, удобрена суперфосфатами. Для того, щоб отримати певну кількість картоплі, колгоспи спеціалізуються на вирощуванні суперкартоплі. Урожай щедрий. Кожна картоплина завбільшки як кулак. Але варена картопля перетворюється на водянисту рідину синього кольору із неприємним запахом. А смак? Будь-де гарної картоплі не замовиш. Адже ресторани намагаються закупити картоплю, вирощену на природних добривах. Це дало мамі Катерини, Софії, можливість придбати власний велосипед і дати гроші на школу Катерині, бо стипендія їй точно не світить. Софія почала вирощувати на присадибній ділянці картоплю на продаж. Була надія, що технології вирощування цієї суперкартоплі
не розвинуться занадто чи ще щось таке. Що ж, і нічого у них не вийшло. Тому й добрива. Неякісне, завжди неякісне. 1975. Дружина Вольдемара перетягнула до стіни вітальні стіл, на якому лежали на виду усі привезені Вольдемаром речі, починаючи від дорожніх квитків і викладених в ряд розписок і квитанцій. Рулон туалетного паперу стоїть на видноті, і всі приходять доторкнутися до нього. Він цвіте. Уявіть, туалетний папір із м'якістю пелюсток і формою квітки. Катерина засоромилася, хоча з її місця нічого не було видно. Дружина Вольдемара запросила її до вівтаря, збудованого на столі, і Катерина не могла відмовитися. «Катерино, не стовбич біля дверей. Заходь сміливіше. Тут квіти з туалетного паперу, уяви собі». Усі знайомі були запрошені для того, щоб захоплюватися речами, які привіз Вольдемар, і послухати, як там насправді. Вольдемар – професійний танцюрист і був за кордоном на змаганнях, навіть на далекому Заході, а не лише у країнах Східного блоку. Так, син Вольдемара також хоче бути спортсменом, щоб подбувати на Заході. У Катерини є ще один знайомий, якому пощастило побувати у Фінляндії. Ну, звісно, спортсмен. Ерік Брунмейстер, чемпіон Естонії на короткі дистанції. Ерік привіз із собою дві пляшки вина, які придбав йому прибиральник у готелі, а також чудові сигарети. Такі речі він брав у інших людей, які були у Фінляндії. Ті речі, які прибиральник у готелі швиденько бігав і купував. Ерік привіз із собою 12 нейлонових сорочок, які були одягнені одна на одну, бо він високий і стрункий. Однак це не оцінять митники, сміялися з Еріка. Друг Еріка Карел не вдався на зріст, щоб надягнути на себе більше, ніж 3 нейлонові сорочки. Були, звісно, спроби, але це було дуже помітно. Завдяки шкарпеткам Карелу вдалося провести колоду карт із порнографічними картинками і фінські презервативи. Перше було заборонено, як і всі інші речі, які містять у собі порнографічні матеріали. Друге ж, на думку митників, не завдасть ніякої шкоди. І хоча вони призначені виключно для власного вжитку, митникам варто було б хоча б повідкривати пакунки чи проколоти їх голкою, щоб знати, що у цих непрозорих маленьких пакетиках насправді. Радянські презервативи упаковують у паперові пакети. Це, звісно, дешево, декілька копійок, але найменша вологість чи необачне поводження могло їх пошкодити. Окрім того, ніхто не наважувався їх придбати в аптеці чи дістати деінде. Найближче
Суничка – студентка першого курсу. Дівчина на одну ніч, але не для відносин. Чорничка – студентка другого курсу, вже трохи використана. Старша, можливо, більше п'є. Подружки ж для іншого. Порнокарти пустили по колу. Кожен хлопець міг узяти собі на місяць, але ні в якому разі не можна було показувати їх своїм подружкам і розказувати про походження цих карт, щоб Каарела не викинули з інституту за розповсюдження порнографії. Після тривалого використання карти повернулися до Каарела, але багато хто встиг розмножити картинки, і копії пустили в обіг уже іншими маршрутами. У Катерини також були свої, адже багато знала, але не могла розповісти. Отаке показують у капіталістичних країнах? У Фінляндії? Справді? Ось такі ті країни. Кажуть, що дружини хвалили оті закордонні штучки. Думку синичок ніхто не питав. Чекання, коли підходиш до сходів, які опускаються до термінала. У животі відчуття радості і хвилювання. Коли пройшли митницю, перше, що бачиш, це повії. Позаду якісь стрічки, позначки. Вони відділяють територію термінала, де іноземці можуть ходити і куди місцеві не допускаються. Раніше замість стрічок були охоронці. У такій формі, як і всюди, на охороні кордонів. Кольору зеленого горошку. На армійських легкових автомобілях і вантажівках. Ти завжди в полі зору. А що ж у цьому доброго? Зелене, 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 але без надії. Коли відносини потеплішали, з'явилася необхідність попереджувальних стрічок. Потім ще стрічки, які вказували, що місцевим вхід повністю заборонений. Тепер їм доводиться чекати на дворі. Коли кількість прибулих іноземців збільшилася, зустрічаючих стало набагато більше. У всіх у руках квіти, айстри і гілки аспарагусу, гвоздики і білі маргаритки, цикламени, багато цикламен. Зустріч гостей тепер не проходить без зламу. Раніше через стрічки вийти на вулицю з термінала було практично неможливо. Спітнілі люди затримували одне одного в холі, де не було чим дихнути. Всі витягують шиї, коли ж вони приїдуть, ті, кого зустрічаємо. Американська тітка чи шведська сестра? Коли, коли? Звідти чи звідти? Через гурт довгошиїх людей з квітами краще всього лавірувати, використовуючи силу, якої достатньо у зустрічаючих. На фінській стороні ні в кого немає стільки чемоданів, як у Анни та її мами. Анну це захоплює. Величезні купи багажних сумок нагадують локомотив. Коричневі чемодани і коробки для капелюхів, відчуття довгої подорожі, великих пригод, справжніх пригод. Так само, як за кордоном, можна було гратися у покупки. Вже для першої подорожі мама купила дуже містку червону сумку, яка ще й була дуже легкою і прекрасно підходила для таких подорожей. Окрім того, є ще велика-велика чорна сумка, ручна сумочка і маленька сумка Анни, в якій таблетки зі фтором і флейта.
Ще о 3:15 цієї ночі Анна з мамою спішили щодуху темною дорогою повз незнайомі Анні будинки до міста і вокзалу. У мами немає грошей на таксі, бо ще нема фінського паспорта. Його ще не дали, хто зна з якої причини. У неї тільки віза, що неабияк турбує Анну. Через це мама не отримала роботу. І нема звідки чекати грошей. Лише за якісь переклади, завдяки татовій роботі. Хоча було добре на її колишній роботі. Але це не має значення у цій чужій і холодній країні. Це тут не цінується. Отож, треба добиратися до міста пішки. А в Гельсінкі, одначе, доведеться брати таксі. Дві поїздки у Фінляндії ще можна собі дозволити. Поспішаємо. Тому що потяг відправляється з цього богом забутого містечка рано вранці, о 4:00. І це єдиний потяг, яким можна їхати. Якраз устигнемо на корабель. У Гельсінкі не можна залишатися на ніч у готелі, це дуже дорого. До 6:00 будемо в Тампере, а там зі швидкістю урагану треба пересісти на інший потяг. Бігти вздовж перону з усіма речами, щоб тільки не запізнитися на потяг до Гельсінкі. На те, щоб устигнути, тільки 5 хвилин. Усе має пройти за планом, і потяг не повинен запізнюватися, так само і корабель. Ночівля в Гельсінкі може обійтися занадто дорого. Теплохід ходить лише раз на день. Після прибуття до Гельсінкі треба одразу стрибнути в таксі і мчати з величезною швидкістю. На заводській вулиці взяти паспорт і візи перед тим, як іти в порт. Анна чекає в таксі, поки мама в посольстві Радянського Союзу. Ніколи не можна визначити заздалегідь, скільки часу на це піде. Чи встигнемо на теплохід? Не можна й дізнатися, чи готові візи на заводській. Як правило, готові, але не можна наперед бути певною. Анна не впевнена навіть у тому, що мама вийде на вулицю із посольства. Правда, ніколи ще не було так, щоб мама залишалася всередині. Але хто знає, що може трапитися? Труднощів у подорожі додавалося, бо черги в посольство ставали невимовно довгими, аж до воріт посольства і навіть за ріг заводської. Але тоді мама не стояла в черзі, а йшла просто всередину, що викликало гомін невдоволення. Хоча це не заважало мамі забрати паспорт і візи і вскочити до таксі з Анною і залишеним багажем. Нікого з представників влади мамине горлохватство не цікавило. Та із черги ніхто не наважувався підняти шум, боячись узагалі залишитися без очікуваного папірця. Водій таксі не квапиться вийняти із багажника хоча б якусь валізу по приїзді в порт. Біля термінала є візок, куди можна помістити всі чемодани і під'їхати до черги за квитками, яка дуже змушує хвилюватися. На фінській митниці ніколи нічого не питають. Дивляться лише паспорти. На борт корабля проходять швидко. Георг Оц – єдиний пасажирський лайнер, який курсує до Талліна. Під час подорожі Анна ходить до д'юті-фрі і роздивляється фото на стінах корабля, де зображений Оц у різних ролях Чайковського і Моцарта. Їсть фруктові цукерки, смокче їх довго-довго. Цього вона навчилася вже
пізніше. Коли лайнер наближається до Талінського порту, мама хоче сходити в бар. Як тільки вежі Талліна стає видно, мама бере 400 грамів кірсбері, яке мені можна куштувати. Мама знервована, п'є маленькими ковтками, дмухає на напій, стежить за грою хокеїстів. Усе водночас. Година до прибуття. Час іти з бару. Вона хреститься однією рукою, спостерігаючи за хокейною грою. Анна з мамою з року в рік стоять біля того самого вікна, звідки видно шпилі церков старого міста, портові крани і завод. Скоро причалимо до берега. Скоро будемо стояти в черзі на митниці при перевірці паспортів і заповненні декларації. П'яні наспівуватимуть і намагатимуться прийти до тями. Чоловічі сорочки будуть заправлені в штани, а кросівки сяятимуть білизною. Всі скаржитимуться на черги, повільність і погану погоду. Скоро піт буде текти по спині у жаркому терміналі. І Анні хотітиметься, щоб у приміщенні було ще щось, окрім просвічувального апарата. А що, як побачать у сумці радіо, призначене для бабусі? І тоді мамі доведеться посилати його назад, до Фінляндії. Його треба записати у митній декларації, але мама не записала. Ось і просвічування. Заради Бога, не відкривайте сумки. Бабуся лежача і не може читати. Їй конче потрібно радіо. Чесно, не відкривайте сумки. А кавоварку треба віддати Юлії, щоб вона передавала бабусині листи мамі. Мама роззирається. Може, побачить когось із літніх чоловіків, що стоять у терміналі з візками перед перевіркою паспортів. Але фіни не звикли до того, щоб їхні речі підносили, і не бачать у цьому жодної користі. Та мама хитра. Коли вдається, все відбувається так, як оце зараз. Старий чоловік пропихає попереду себе візок із речами і проходить на паспортний контроль без черги. Анна з мамою квапляться за ним, прямо на митницю. Після просвічування чоловік вкладає всі речі назад у візок і штовхає його до службових дверей через весь натовп спітнілих людей. Там і залишає Анну з мамою. Митники не відкривали жодної сумки. Яка удача! Лише просвічування і перевірка паспорта, прикрас і грошей. Оце й усе. Мама дала чоловікові 10 марок чайових, але потім треба зі своїми речами справлятися самим. Візки не можна вивозити за межі термінала. Таксі також не можуть під'їжджати близько до термінала. Отож, треба тарабанити все на досить далеку відстань, де таксі дозволено стояти. Мама залишає Анну дивитися за речами і йде вмовляти таксиста, щоб він під'їхав трохи ближче до термінала. Але це, звісно, не вдається, хоча мама і вживає інколи досить круті слівця. Жодному таксистові не спаде на думку вийти з машини, допомогти донести речі і поставити їх у багажник. Водії міняють поведінку лише тоді, коли прикордонники прикладають руку до кашкета і бажають приємної поїздки. У світі Анни хутко просуватися не можна було ніяк. Скрізь черги.
В кожному місці треба стояти і чекати. У чергах до таксі, у конторах, кафе, магазинах, на митниці. Щоб потрапити кудись, треба стояти в черзі. Якщо хочеш чогось – у чергу. І все одно, а в м'ясному магазині натрапляєш на порожні прилавки, біля яких шумлять порожні холодильники. Може, десь на самому дні завалялися пельмені, дитяча ковбаса чи свиняча нога. Колись, може, з'явиться щось інше, коли виведуть естонську породу свиней. Виведуть на такий рівень, щоб росли такі свині, з яких можна отримати щось, окрім хвоста, ніг і вух, які лежать на дні шумних холодильників в емальованій посудині. І поряд неквапна продавчиня біля рахівниці у потертому робочому фартусі з кислим обличчям за прилавком. А решту м'яса тих свиней, які вирощують в Естонії, відвозять для москвичів. Усе в бездонну Москву. Москвичам. Нічого не залишається тут. У Москву. У Москву. Чи в спецмагазини, недоступні для простих людей. Коли слова «гласність» і «перестройка» стали актуальними, таксі помаленьку почали мінятися з «Волг» на інші авто. Черги почали рухатися швидше. З'явилися таксисти на «Жигулях». Їхні машини були такі тісні, що при сидінні коліна впиралися в підборіддя. Вони їздили надзвичайно швидко, не дотримуючись правил, підскакували на вибоїнах, аж підлітали, наїхавши на горбочок чи камінь. Попереду не видно жодного автомобіля. Їх взагалі мало. Якась випадкова машина. Більше їздять на колгоспних вантажівках. Вони підскакують так само часто. Інколи трапиться якийсь автобус. Його трусить трохи менше. Мама обзиває всіх баранами і дивується, як це можна тупо стояти в чергах. Не намагатися щось змінити. Стояти і позіхати. Переходити з однієї черги в іншу. Стежити за тим, як рухається черга. Бо нічого іншого не залишається. А вже ж приручена худоба. Ніколи не задають питань. Бовдури. Всі бовдури. Мама не могла цього витерпіти. Тому вона покинула країну. Країну баранів. Країну покірних овець. Тому мама крокує повз черги, хоч її тягнуть назад. Але вона йде тільки тоді, коли конче треба комусь підкоритися і стояти в черзі. Анна дивиться на людей, на їхні золоті зуби і волохаті жіночі ноги під сукнями. Якось Анна побачила дуже худу жінку у коротесенькій спідниці і босоніжках з металевими каблучками. Тому кожен звук, який вони видавали, був якимось дуже жіночним. Блузка цієї дами була прикрашена білим мереживом. Сумочка маленька, але литки були волохаті, а стегна ще більше. Ніби волохаті чоловічі груди замість стегон.
їжа порціями – це все ж таки пріоритет росіян. Коли з тарілок доїдають усю їжу. Завоськи дістають принесену з собою, після чого ставлять на стіл пляшку горілки і п'ють її стаканами. Але все ж таки їжа при такій вакханалії – обов'язковий елемент. Навіть буває так, що на рюмку кладуть шматочок хліба. Катерінин Фін не розуміє, навіщо пляшку треба ставити на стіл. На стіл фінам ставлять їжу, коли її їдять. Але ніколи не ставлять алкоголь, хоча його п'ють. Його дістають з-за столу чи ще звідкись. На думку Фіна, горілка з колою – не міцний алкогольний напій, як думає Катерина, бо там є кола. Катерину смішить, коли її Фін стверджує, що не варто добрий алкоголь псувати їжею. Між тим, цей Фін таки дивний. Кладе до кишені сигарети кожного разу, коли вони йдуть танцювати. Чи він просто встає з-за столу? Катерина здалеку бачить, як її Фін прощається з друзями. Ті йдуть ще кудись, а сам він прямує до неї. Сніг у волосі, розстебнуте пальто, немає навіть шарфа на шиї. Фіна можна легко впізнати ще здалеку, бо на вулиці ніхто не ходить з непокритою головою в холодний зимовий вечір. Світла голова з-поміж хутряних шапок і зимових пальт. Та ще й без шарфа. Хоча це гарно виглядає. Чоловік із непокритою головою. Фін саме поголив бороду перед зустрічю з Катериною. Це приємно, коли обійняти його. Він так гарно пахне, що, напевно, заодно і душ прийняв. Місцеві завжди одягнені в костюми з краватками на шиї, але свіжість відчувається лише у першій половині дня. І як Фінові вдається не пахнути цигарками, хоч він і палить? Це питання довго не давало Катерині спокою. Катерині хочеться запитати, навіщо Фін завжди кладе пачку сигарет до кишені? Чому вона не може полежати на столі? Він же зовсім... Фін каже, що не встигатиме і не зможе купувати нову пачку після кожного куріння. Закордонна пачка відразу щезає зі столу, коли її покладеш туди. Або коли біля столу виникає черга людей, які просять закурити. Катерина хоче побачити це на власні очі? Фін кладе пачку на стіл, і хоча не збирається зараз кудись іти, черга вже починає тупцятись. Катерина пильно дивиться. Це все було неприємно. Все, що виглядало по-фінськи у порту Таліна. Зовсім як кілька років тому було якось неприємно говорити фінською. Усі фіни були туристами, які приїздили заради горілки чи повій. Інших я не бачила. Та чи й були такі? Весь клас нудило на зустрічах випускників. І все місто Пярну не спало всю ніч, коли господарі будинків виловлювали п'яних молодиків, які кричали щось фінською. В Естонії алкогольна політика, яка підтримує продаж алкоголю будь-коли і скрізь. Звісно ж, п'янить. Її треба заохочувати, підтримувати. Але не можна ж продавати алкоголь у кожному молочному кіоску,
в магазині, на станціях техобслуговування і у квіткових магазинах. Такої безвідповідальності не міг би зрозуміти ніхто, якби це відбувалося у Фінляндії. У Фінляндії можна хоча б бути впевненим, що такого ніколи тут не трапиться. Народження у Фінляндії – просто джекпот. Насправді, сором теж приховувався так само, як і моє естонське походження. Це росло в мені. І вросло настільки, що я вже не уявляю себе без цього. Хоча довго не могла це якось назвати. Це було невід'ємною частиною мене. І я, де тільки можна, говорила, буцімто не розумію, що значить сором. Як це воно – соромитися? Я ж не знаю. Я ніколи нічого не соромилася. Отак з Анни виросла дівчина, яка ніколи не соромилася. Хоча насправді нічого не було, окрім мовчанки і сорому. Ганебної мовчанки і затаєного сорому. Намагалася виснажити сором, викоренити його, аж поки він не вийшов з мого тіла кривавим блювотинням, з рештками французьких булочок і моєю пошматованою совістю. Зародки викидня, які виблювала в унітаз, разом з сервелатом, перемішаним із шлунковим соком. Мій сором не був тим, що приносить гірку насолоду, в якій можна борсатися і картати себе. Вседозволеність моєї совісті зробила з мене якусь асиметричну потвору, яку не можна зупинити, як я не намагалася упорядкувати їжу і питво. Стид вислизав з рук, бо його не було. Не було цьому назви. Йому треба було вже покинути мене, потримати в горлі і потім запхнути поліно, гачок вішалки, живу личинку чи зубну щітку – все одно. Сила зародка незрозуміла. Одразу після того, як відчула перший порух, він відразу відгукнувся у животі. Я почала знову протистояти йому. Натикалася на дерева. Можна було подумати, що я завагітніла. Невже личинка проникла всередину? Шкандибаю сходами, нагадую хвору на анорексію. Розриваю свої внутрішні органи булімією, щоб мати змогу побути хоч трохи в спокої. Щоб у цей короткий час, коли я порожня, могла подивитися, що ж у мені є, окрім цього. Чи є щось? Чи є можливість бути чомусь? Чи, може, це був просто страх? Страх, з якого з'явився сором. Коли все мені зрозуміле і природне, треба тримати в таємниці, добре не розуміючи чому. За кордоном приховування було захоплюючим. Але у Фінляндії це було ганебно. І коли пізніше напівкровки стали чимось екзотичним у Фінляндії, за кордоном це стало ганебним. Я соромилася.
Інколи він говорив естонською просто так. Якщо по телевізору йшла реклама одягу, він повторював «ганчірки, ганчірки». А якщо йому було гаряче, то він відчиняв вікна і викрикував, що треба трохи провітрити. А ще на канікулах він говорив якісь фрази з нічев'я, просто так, які я не могла терпіти. Скажімо, «хороша погода» або «вже ж так пізно», «комусь уже пора йти спати», «чи справді йде дощ». Звісно, він проказував у голос, як йому вислизнути з дому до міста, купити тампакси Тетяні, чи думав про худеньку брюнетку, яка приходить до нього в готельний номер, поки ми з мамою у гостях у Москві, чиї волосини ми знаходимо між подушками на Софі. Може, мені й не слід про неї згадувати, адже її голова мене абсолютно не цікавить. Усі канікули погляд тата був спрямований до вікна, хоча там не було нічого цікавого. Яка хороша погода! Не старайся. Я добре знаю, що сховано в гаражі в сумці. Я дивлюся повз нього. Прямо. Не в очі. Перестали їсти з ним за одним столом. Десь із 10 років. Щонедільний запах вареної картоплі і свинини був мені бридким. Після мама пакувала таткові речі, які він брав із собою, коли знову опівночі відправлявся до Виборга. Чи це був Ленінград? Чула, як мама виходила на балкон подивитися татові вслід, як тільки за ним зачинялися двері. Будь щаслива, що вже не треба було прокидатися і казати «бувай, татку» і махати на прощання рукою. І все-таки пишалася своїм прибалтійським корінням. Ніжно і тепло, боляче і гірко, як дитиною, яка народилася інвалідом. 1974. Оскільки Радянський Союз хотів уберегти своїх громадян від загрози, що радянська жінка зв'яжеться із брудним іноземним злочинцем, державі треба було переконатися у чесності і порядності чоловіка, який хотів узяти радянську жінку за дружину. Від фінського судженого Катерини вимагали дозволу на виїзд за кордон, в якому підтверджувалося, що він не одружений і що в нього немає судимостей. Потім потрібна була ще довідка, зовсім проста – ім'я, вік, професія, національність, громадянство. А ще туристична віза для фіна Катерини на день весілля, щоб він потрапив на своє весілля в Таллін вчасно, адже він у Москві робив ремонт у посольстві. Отак починався обов'язковий 3-місячний термін роздумів. Дозвіл на виїзд за кордон діє 3 місяці. Ніхто не питав у Катерини нічого і ніхто не хотів спілкуватися з нею. Ніяких видимих труднощів начебто не виникало. Лише сподівалися, що всі папери будуть готові вчасно. Інакше все треба починати спочатку. Під час отих 3 місяців батька Катерини Арнольда забрали на допит. У старих архівах знайшли інформацію, згідно з якою він застрелив російського солдата у 1945 році. Коли був оточений партизанський загін
до якого входив батько Катерини. 74-річний Арнольд, звісно, заперечував це. Але злочин тяжкий, докази незаперечні, і свідок є. Хто? Хіба Арнольд не знає, хто був там? Ну, не конче й треба, щоб Арнольд знав свідка. Так, свідок знає Арнольда. Ніхто не приходить на думку? Так, усе ясно. Сибір за тобою плаче. Робочий табір. Достатньо 10 років? Чи 5? Не менше. Бо кров радянського солдата не може пролитися безкарно. Відповідна кара передбачає 25 плюс 5. 25 років у таборі, 5 років вигнання. Маму Катерини Софію більше не відправлять з чоловіком, як кілька років тому. І дітей також, навіть якщо вони вже дорослі. Якщо тільки вони не причетні до злочину і не приховують доказів. Хто знає, маленькі діти бувають ранніми лицемірами? Ні? Тоді вийдуть, може, трохи раніше. Ніякого зізнання? Що? Розслідування злочину триває. Чи знає Арнольд, що є речі, які ніколи не забуваються, і вбивство радянського солдата належить до таких? Коли Арнольд приходить додому, нічого не розказує про допит. Чи тягне ця справа щось за собою? Софія хоче знати. Так. За столом на кухні Софія наказує Катерині покинути країну, щоб не сталося. Іди. Їдь. Ми вже старі, а ти ще можеш поїхати. Їдь. Їдь. Тато не зробив нічого такого. Ніби оте нічого, нічого не значило. Звісно, Катерина про це знає. Із задньої кімнати Арнольд кричить Катерині, щоб забиралася з цього червоного пекла. Софія здригнулася від останніх слів. Хоч нікого не було, але за вікном завжди міг бути доносчик, який підслуховує такі розмови. Коли Катерина летіла до Москви відвідати свого Фіна, у літаку поруч було порожнє місце. В останню хвилину підсів чоловік, який почав дуже відкрито говорити з Катериною. Вона ж не говорила нічого, лише кивала головою. Але чоловік і не сподівався, що Катерина візьме участь у розмові. Лише говорив і говорив упродовж усього польоту. Він розказував про те, як був у Лапландії на золотих рудниках. Потім плавно перейшов на те, як брав участь у Великій Вітчизняній війні. Потім опинився в Хаапсалу. Катерина не мовила ні слова. Чоловік розказував, що його російський друг був тоді вбитий, а на слід убивці вийшли тільки нещодавно. Підозрюваним є якийсь естонський бандит, якому страшенно пощастило, бо про випадок забули і поховали в архівах під купою інших справ. Так що
Але допити і тривале розслідування були вже нестерпні для Арнольда. Він перестав бувати в селі, спілкуватися з односельчанами, майже припинив говорити із Софією. Арнольд переважно сидів у своїй кімнаті мовчки з пляшкою горілки. Не хотів виходити на вулицю ні у двір, ні у поле. Якщо траплялося, що заходили гості, Арнольд виходив до них у вітальню, але не говорив нічого, лише сидів і палив у кутку кімнати. У задній кімнаті на поличці стоїть альбом у чорній обкладинці. На фотографіях Арнольд і Річард – найліпші друзі. Посміхаються голова до голови. На іншій фотографії сестра Арнольда Айно на весіллі. Брат Софії Август показує німецького крою штани. Інший брат Ельмар сміється поряд. Окуляри Річарда завжди спадали на щоки. Дужки чіплялися лише за одне вухо. Усмішка Софії під квітучою яблуною призначалася Річардові, а не камері. І здається, що вона мала б почервоніти. Час використав Арнольда так само, як і зараз. Ім'я, вік, адреса, професія, діти. Ім'я чоловіка і його професія. Де зустріли його? Коли? В якому віці вступили до піонерів? І, звісно, потім до комсомолу? Ах, не були піонеркою. І комсомолкою не були. Так, значить, до партії не входите. Але все-таки вчитеся в інституті? А як це можливо? Ніколи не були членом партії? Тобто ходили в школу і в інститут, закінчили його, ще й з відзнакою, і ніколи не були членом партії. Можете пояснити, як це можливо? І ніколи не хотіли ним стати? А як тоді до цього поставились на роботі? Ваш батько, він же член організації самооборони, чи не так? А що думаєте про роботу батька? Чи хочете працювати на користь держави? А що вам розказував батько про Естонію до радянського часу? Що ваші батьки думають про ваш шлюб? А друзі? Ви ніколи не сумували за Радянським Союзом? Чи за батьками, родичами, друзями? Вірите в Бога? Відвідуєте церкву? У вас вдома є Біблія? Хто ваші найближчі друзі? Назвіть їх. Як підтримуєте з ними зв'язок? А чому розійшлися з попереднім коханцем? Ким були ваші шкільні друзі? Чи підтримуєте ще з ними зв'язок? Про що спілкуєтесь, коли зустрічаєтесь? Ну, звісно, якась цікава розмова у вас на думці буває. А про що спілкувалися востаннє, коли зустріли товариша по навчанню? Чи хтось із них бував за кордоном? Що розказували про Радянський Союз своїм новим знайомим? Ваш батько – член організації самооборони, це правда? Значить, ви – дочка члена самооборони, так? А скільки часу ваш батько перебував в організації? Отже, він – член самооборони, це правда? Отже, ви входили до її складу з самого початку. А яка діяльність була в комсомолі? Яку участь ви брали у роботі? Не входили? Як це можливо? Тобто ви стверджуєте, що працюючи в академічному інституті,
і маючи стосунок до вищої освіти, ви ніколи не були членом комуністичної партії. А як ваші колеги по роботі? Вони ж входять. Якої думки вони про те, що ви не є членом партії? Мама була спокійна і удавала із себе дурненьку. Не розуміла натяків чоловіка із СУПО про наступні розмови. І навіть про те, що ці розмови будуть уже зовсім не такі, як та, що щойно відбулася. Примітка. СУПО – підрозділ фінської поліції, який відповідає за державну безпеку як у межах країни, так і за її кордонами. Все-таки ці розмови треба було проходити ще задовго до переїзду до Фінляндії. Ті ж самі запитання знову і знову, година за годиною. Із служби безпеки дзвонили в будь-який час доби. Маму залишали і допитували про щось, що треба було знати точно. І мама всоте розповідала, як познайомилася з татусем. Так, у ресторані. Точно в тому ресторані. Я вже розповідала. Так, у тому ресторані. Він запросив мене на танець. Четверта ранку. Дев'ята вечора. Сьома ранку. Телефон дзвонить і знов ті ж самі запитання. Я слухала телефонні розмови за дверима, а серце просто вискакувало. Пластикова підлога холодна, привезена з Таліна фланелева нічна сорочка тепла. Невже мамі знову треба йти? Чи дозволять мамі продовжити візу? Мамо, відповідай правильно. Не кажи нічого зайвого, не гарячкуй. Не втрачай терпіння, навіть якщо цього вимагають. Будь покірною і слухняною. Щоб ти отримала фінський паспорт і роботу, тоді тато не буде злий. Мама казала, тата злило те, що мама не працювала, і що в неї не було фінського громадянства. Чи, може, його злість була спричинена тим, що коли б мама працювала і в неї був би фінський паспорт, ніхто нічого в мами не питав би. І татові не доводилося б розповідати ще про щось, окрім роботи дружини. Може, тоді він би говорив більше? Тоді не треба було б звикати до обережної реакції. Ніхто не говорить про кохання, коли треба боятися, що назвуть хвойдою. Коли розпитують, де знайшов таку лялечку і яка вона в ліжку. Тато бував у таких ситуаціях уже безліч разів. Щось просто замовчувалося, щось було соромно. По телефону не можна говорити. І вдома не можна. Анно, ходімо на вулицю, поговоримо. Або давай я напишу на папері те, що хочу сказати. А хіба на вулиці не прекрасна погода? Якраз підходяща, соняшна і вітряна. Мама засовує аркуш між дровами у каміні одразу після прочитання.